А з точки зору не логіки, звичайно, адже логіки тут ніякої бути не могло, вони стояли ближче до всіх моїх пригод. За 4 місяці до їх початку загинув мій Буран. Чи міг тут бути якийсь зв'язок? Як-не-як, за мною ходив пес. Важко було сказати. По-перше, це сталося досить давно, а явища, з якими я зіткнувся, чомусь раніше не виникали. Лише за 4 місяці. Я не виден у загибелі свого друга. І мені до сліз його шкода. Майже 5 років ми разом ділили всі невдачі та радощі примхливого мисливського життя. І ось. Та поступово я почав забувати цю трагічну подію і згадував про неї вже не з таким болем. А може цей привид з'явився, щоб нагадувати мені про мого Бурана? Може це його перевтілення? Боже. Яка ж маячня лізла мені в голову. Але я примушував себе мислити новими, незвичними досі категоріями і йшов далі. Ця гіпотеза не в'язалася з фактами. Майже 5 років ми жили з Бураном душа в душу. Це був слухняний, ласкавий пес з добрими, розумними очима, надзвичайно прив'язаний до мене. Я знову пригадував, як він радісним гавканням зустрічав моє повернення з роботи, як терся головою об мої коліна, як лягав на спину догори лапами, коли я сварив його за бешкети. І при цьому вираз його морди завжди залишався хитрий-прихитрий. Адже він знав, що господар, який вимахує ремінцем, не надере йому задниці і усе пробачить. Ні. Буран не міг перетілитись в агресивного монстра, який переслідує мене. І все ж таки. Другою значною подією було придбання нової рушниці. Я приніс її додому лише за 2-3 тижні до початку нового сезону полювання, який відзначився появою пса. Але який тут міг бути зв'язок? Ну, хіба що ця річ також пов'язана з полюванням, і все. Цю подію я теж взяв до уваги. Наступна. Викликала в мене вкрай неприємні спогади. Хоча, можливо, не зовсім так. Просто я не любив її згадувати. Нею була Жанна. Жанну важко назвати звичайною жінкою. Раніше до неї я чув, що такі є, хоча особисто стикатися не доводилося. Ми познайомилися близько 4 років тому у Франківську, на вечірці, куди затягнув мене один приятель. Я проходив курси в обласному центрі і у вільний час не мав куди себе подіти. Жанна виявилася розумною, емансипованою жінкою без комплексів. Додати симпатичну, а точніше досить сексуальну зовнішність, і цього вистачило, щоб я причепився до неї. Як причепився? Не на вечір, навіть не на час курсів, на 4 роки. Але, розглядівши всі її позитивні якості, я не зауважив вад. Жанна була жінкою настрою і власного «я». До того ж, у неї виявилася непробивна шкіра. Чимось дістати її, здавалося, було неможливо. В часи, коли у неї не було настрою, Жанна наче вимикалася. Це виглядало жахливо. Вона не висувала ніяких особливих вимог, точніше, взагалі ніяких. Вона не хотіла нічого робити, нічим не цікавилася, та водночас і не була бездіяльною. Жанна могла мити посуд, читати, дивитися телевізор, навіть братися до того, що пропонував їй я, але без будь-якого смаку до життя. Спостерігати це спокійно я не міг. Іноді здавалося, що я їй набрид, але це було не так. Просто деколи вона ставала такою.
І що найгірше, такі її періоди переважали над станом, який я вважав нормальним. Взагалі, вона була досить безтолкова і безпорадна. Постійні неприємності на роботі, негаразди в побуті і усе з вини власного характеру. Такою вже вона була. Уперше ми зустрілися в компанії її близьких знайомих, друзів. Мене здивувало те, що така ефектна жінка прийшла туди сама, без друга. Чому б то? Щоб зрозуміти це, я витратив рік. Ще 3 роки пішло на те, аби спробувати переконати себе, що я помиляюся. Ну, звісно, це не вдалося. Не можу пригадати, скільки разів збирався покинути її, і навряд чи я по-справжньому закохався. Просто мені було з нею добре. Жінки, яких я знав досі, порівняно з нею були примітивними. Вони хотіли або вискочити заміж, або просто сексу, або ще чогось банального. З Жанною можна було спілкуватися на зовсім іншому рівні. Ну, звісно, коли вона бувала на це здатна. 3 роки ми зустрічалися кілька разів на місяць. Іноді мені щастило. Після Жанни я постійно відчував цей дефіцит. Хотілося просто поговорити з розумною і гарною жінкою. Та я не мав з ким. Розпрощалися ми з Жанною дуже просто. Нарешті мені таки стало шкода свого життя, а я все пояснив їй. Гадаю, вона зрозуміла і не заперечувала. Я добре запам'ятав її погляд. Така собі легка байдужість. Вона ніби чекала цього. Мене завжди непокоїло питання, що б і як відповіла Жанна на мою пропозицію вийти за мене заміж. І ось повна байдужість. З часом я про неї згадував. І ось більш як через рік після останньої нашої зустрічі Жанна зателефонувала до мене. Це сталося несподівано. Розмова була надзвичайно короткою. «Привіт!» «Привіт!» «Як поживаєш?» «Нормально». «Я рада. Знаєш, що я дзвоню? Ти не приїхав би до мене, як матимеш час?» «Я гадав, що в нас усе закінчено, адже ми все вже вирішили». «Так, але все ж таки, яка твоя відповідь?» «А що, сталося щось? Тобі щось потрібно?» «Ні, чесно, ні. Так, просто». «Ну, якщо так, то я не можу. Тобто не хочу». «Ну, ти ж знаєш, я зав'язав з тобою. Я тобі все пояснював. Вибач». «Навіть якщо я попрошу?» «Так». «Ну що ж, бувай. Щасти тобі». «Тобі також». І все. Я знав, що зараз у неї, можливо, якісь чергові неприємності. Може, просто самотньо вона скучила. Але я знав і те, що завтра їй, як завжди, все набридне. І моє життя біля неї знову перетвориться на чорт зна що. А цього мені не хотілося. Телефонна розмова відбулася за кілька місяців до останніх подій. І ще одна, пов'язана з Жанною, згадка муляла мою свідомість. Одного разу, коли ми зібралися до театру, виходячи з квартири, вона захопила в сумочку бутерброд. Я навіть пожартував з цього приводу. І ось, коли ми проходили парком біля автоматів з газованою водою, які давно не працювали, вона несподівано розкрила сумку. Один із автоматів був розкурочений знизу. Передня обшивка здерлася, і там з'явилася здоровезна дірка. Жанна підійшла і поклала бутерброд на землю. Тільки-но ми відійшли, з отвору висунулася собача морда. Чорний пес. Він був хворий або травмований. Пес підліз на животі, взяв бутерброд
і так само задом запхався в сховище. Щось ворухнулося в мені тоді. Я так і не спромігся нічого сказати, тільки обійняв її за плечі. Це сталося давно, але я міг упевнено пригадати, що той собака був менший за мого і трохи інакшої породи, якщо так взагалі можна сказати про бездомного, безпорадного пса. І все-таки переважно завдяки йому я згадав тепер цю історію, а зі свого життя згадав Жанну. І лише четверта подія справді не давала мені спокою. Зв'язок був очевидний. За кілька днів до відкриття, тоді як ми їздили на хутір до Антоновича, Семен розповів воістину ідіотську історію про того привида у вигляді людської постаті, що рухалася галявиною. Розказав її ні з того, ні з сього, без будь-якої підстави. Таких байок від нього ніколи не чули, і враження було, що адресувалася вона не комусь іншому, а мені. Чому? Навіщо? І чому відразу після цього жахливі привиди почали переслідувати і мене? Ця історія мені чітко запам'яталася. Напевно, я міг би зараз переказати її слово в слово. Ще в кінці, коли всі здивовано мовчали, саме я спитав його, не приховуючи сарказму, і ти бачив? І я, відповів тоді Семен. І от тільки тепер я пригадав його очі, коли він вимовляв оте «і я». Ніякого натяку на хохму, тільки серйозна таємничість. Можливо, у них тоді навіть жах промайнув. Але я його не помітив. А що як Семен ненароком загіпнотизував мене? І все це лише результат своєрідного навіювання. Адже ніякого пса, ніяких привидів не існує. Думки мої скакали, наче блискавки. Відчувалося, що тут є якийсь зв'язок. Але який? Я мимоволі знову повернувся до Семенової оповідки. Той хлопець виявив агресію до привида і навіки залишився калікою. А що як таке чекає і мене? Від цієї думки все похололо. Адже я стріляв у нього. Я виявив до нього агресію. А пес всього-навсього волочився за мною лісом і нічим більше не докучав. Напевно, він не здатний був навіть відлякати зайця. І ось я перший виказав злість, встреливши по ньому. І після цього він почав по-справжньому мене переслідувати. Невже для того, щоб мене спіткала доля того хлопця? І коли це станеться? Тієї миті, як він торкнеться мене? Такі думки виснажували. Від них охоплював жах та відчай. У суботу я зловив Семена і почав допитувати, чого це він раптом розповів тоді цю байку. На це Семен відповів, що то зовсім не байка. І той чоловік, про якого йшлося, зараз живе, прикутий до ліжка. Живе в тому самому селі, де народився Семен. Історію ж цю він пригадав просто випадково. А коли я почав ставити всілякі каверзні запитання і заганяти його в кут, а він спочатку здивовано відповідав, а потім просто послав мене до бісової матері. Так і скінчилася наша розмова. Проте я знав тепер село, де жив той чоловік-каліка. Отже, міг потягнути і за цю ниточку. За кілька днів мені вдалося дещо пригадати і з'ясувати, і навіть висунути свої, нехай незграбні, припущення. А втім, я все-таки був наче сліпий у темній кімнаті. Я відчував гостру необхідність порадитися, щоб проаналізувати, якось збити докупи весь зібраний матеріал.
Можливо, тоді щось вималюється, і можна буде зробити якісь конкретніші прикидки, а там і визначити точну причину моїх нещасть. І ще одне. Думаю, після зустрічі зі Світланою, після того сеансу гіпнозу, мене почало переслідувати якесь дивне відчуття. Розібратися в ньому виявилося вкрай важко. Мені здавалося, що якимось чином я раніше вже торкався історії з чорним псом. Яким саме, усвідомити не вдавалося. Це було дуже дивне відчуття. Я наче колись щось таке чув. Ніби за кимось іншим уже ходив містичний чорний пес. Або просто чорний пес. А можливо, читав? А може й дивився фільм? Іноді це відчуття ставало нав'язливим. Виникало враження, що ось-ось я згадаю. Але що? Що мав я згадувати? Я сидів і перебирав у пам'яті прочитані книжки, почуті історії та переглянуті фільми. Проте марно. Напевно, мені просто дуже не хотілося бути першим серед людей, переслідуваним нематеріальним чудовиськом, оскільки в цьому разі мої шанси видавалися значно меншими. В біді важко бути самотнім. Але щось путнє ніяк не пригадувалося. Можливо, це був якийсь нічого не вартий епізод, що ненароком залишив у моїй пам'яті розмитий відбиток, на якому до того ж встигло відкластися так багато важких та грубих нашарувань. Відкопати його з-під них було понад мої сили. Суботнього вечора я подзвонив Світлані, яка запросила мене приїхати в неділю зранку. І мені відразу стало легше. Вляглася тривога, відступили на якийсь час сумніви й страх. І навіть тоді, коли я йшов темною безлюдною вуличкою до ранкової електрички, а чорна тінь пса-привода невблаганно тяглася попід парканами слідом, я вже не тремтів від жаху та самотності, бо в мене тепер був шанс. Шанс на порятунок. Було ще досить рано, але Світлана відразу відчинила двері, зібрана і бадьора, вдягнута у той самий просторий спортивний костюм. І, звичайно ж, неодмінні окуляри. Але тепер уже вона усміхнулася мені, вітаючись, та знову ледь помітно самими губами. «Ви не втрачали часу дарма», – сказала вона, пильно подивившись на мене. «А звідки ви знаєте?» «Видно по вас», – пояснила вона. «Ви дуже змучені розумовою роботою, проте ваш вигляд уже не такий безнадійний, як минулого разу». «Тільки завдяки вам», – сказав я. «Та, якщо чесно, я мало чого досяг. Мені знову потрібна ваша допомога». Я відмовився від запропонованого чаю, і ми сіли за столик у тій самій кімнаті. Я витяг свій листок з нотатками і довго розповідав їй про свої спогади, роздуми та можливі підозри. Світлана слухала мовчки, не перебиваючи, і весь час переглядала мої записи. Коли я закінчив, вона сказала: «Ну, це вже щось. Ви добре попрацювали. Тепер, я гадаю, можна накреслити якийсь план більш спрямованих дій». «А ви відчуваєте, де може бути причина?» Я з надією подивився на неї. «Ні, я не можу цього відчувати, але бачу ймовірніші напрями, за якими потрібно вести пошук. Отож, слухайте, що я думаю з приводу розказаного вами. По-перше, я зрозуміла, що шукати щось на роботі зараз недоцільно.
Цікавішим у цьому плані видається ваше особисте життя. Випадок, на який падає ваша головна підозра, можете відкинути. Ну, я маю на увазі ту історію про хлопця. Як? – здивувався я. Дуже просто. Цей випадок, на мою думку, не є причиною, але, ймовірно, може бути наслідком того, що сталося. Мабуть, коли ви стали перешкодою на шляху стосунків матеріального з нематеріальним, через вас якимось чином мусив відбутися перший зв'язок. Ну, як вам доступніше пояснити? Ну, ви метеоролог. Уявіть собі грозу. Коли в небі накопичується електричний розряд, він рано чи пізно має перейти в землю. Те, що ми називаємо блискавкою. І ось в землю вкопано високий стовп. Ви розумієте, що блискавка вдарить неодмінно в нього. Збагнули? Розряд будь-що перейде в землю, але завжди через місце найменшого опору, яким є той стовп. Не буде його? Вона вдарить у дерево, у будинок, у людину врешті, яка не знає, що не можна стояти під час грози серед поля. Ось ваш Семен виявився місцем найменшого опору, отим стовпом, бо в дитинстві мав такий дивний випадок. Тому перший зв'язок з вами і відбувся через нього. Повірте, він однаково б відбувся, навіть якби не було у вас ніякого Семена. Тоді це сталося б якось по-іншому, оскільки ви вперто стоїте на шляху тих стосунків, про які ми з вами говорили. А щодо вашої підозри, можу вас запевнити, ви не під гіпнозом. Я передбачала такий варіант і своїм першим сеансом насамперед перевірила це. А про вашого собаку, який загинув влітку під машиною, я повинна подумати. Тут дещо складніше. І хоча минуло вже досить часу від моменту цієї події, виключити її наразі не можу. Тут можливі варіанти. Ну, цей випадок ми поки що відкладемо, не скидаючи з рахунку. Ідемо далі. Ваша колишня подруга. Досить значна сторінка в житті. Доволі значуща подія. А втім, її можна було б відкинути за давністю часу, якби не одна обставина. Я маю на увазі, в першу чергу, не випадок з хворим псом та бутербродом, а той самий телефонний дзвінок і вашу останню коротку розмову, яка, можна вважати, передувала всім дивам. Це серйозна зачіпка. І за цю ниточку ви обов'язково мусите потягнути. А куди вона нас виведе, побачимо. Тим паче, що на цій сторінці вашого життя все ж таки фігурує, хай навіть епізодично, чорний пес. Можливо, тут і криється розгадка. І дослідити це буде неважко, хоча, напевно, і не дуже приємно для вас. Але найцікавішою, на мою думку, є ваша рушниця. Ну, по-перше, купівля її збігається в часі з виникненням цієї, як ви кажете, чортівні. А по-друге, і це головне, її історія. Як я розумію, ви придбали річ не нову. Хтось користувався нею до вас. Можливо, у неї був не один власник. Розумієте? До вас потрапила річ зі своїм минулим. І оскільки кожен об'єкт матеріального світу пов'язаний з нематеріальним, не виключено, що і в неї існують якісь налагоджені раніше зв'язки з нематеріальним світом, до яких тепер стали причетні ви. Але хочу вам нагадати, це лише версія. Один із 10, може й 100 можливих варіантів. При слові «100» мене знову почав охоплювати відчай. І, помітивши це, Світлана поквапилася мене заспокоїти.
Ну, зараз не час для розпачу, сказала вона. Останні два варіанти здаються мені більш імовірними. Почніть з того, який є технічно простішим. Мусите зустрітися і поговорити з Жанною. А тепер, коли ви відпочиватимете, я накидаю на папері, що повинні в неї з'ясувати. Спробуйте це зробити, вам ліпше знати, як. Якщо ж цей варіант виявиться неперспективним, візьмемося за інший. Через вашого друга, я думаю, можна дізнатися, хто володів рушницею до вас. Напевно, погодився я. Але моя рушниця випущена 1907 року, ще й в іншій країні. Ви уявляєте собі, скільки людей за цей час могло володіти нею? Ви уявляєте, наскільки важко, та що там важко, неможливо це з'ясувати? Так, це складно, відповіла Світлана. Але хоча б останнього її власника ви можете встановити. Тож зробіть це, а далі побачимо, чи потрібно шукати інших. Принаймні, будемо на це сподіватися. Я стояв у будці і тер лоба телефонною слухавкою. Години, проведені зі Світланою, зробили свою справу. Я знову був свіжий, працездатний, готовий протистояти псові. Напевно, тому і відчував хвилювання перед зустрічю з Жанною, адже до мене повернулися почуття та емоції, відмінні від жаху. Я думав, як зробити краще – зателефонувати чи з'явитися без попередження. Останнє могло бути недоречним. З іншого боку, зателефонувавши, я міг дістати від неї таку ж відповідь, яку нещодавно дав їй. Це мене не влаштовувало. Будь-що, я повинен переговорити з нею, щоб з'ясувати потрібне. Я повісив слухавку. Знайомі двері, оббиті чорним дерматином. Мені доводилося заходити сюди понад рік тому. На душі було гидко. Пригадалася наша остання телефонна розмова, коли я так неподоброму повівся з Жанною. Тоді якій щось було від мене потрібно. А ось тепер, за іронією долі, її допомоги потребував я. А що, як тоді, коли ми говорили востаннє, вона також потрапила в біду, можливо, не менш жахливу, ніж я? Якщо вона так само кидалася на всебіч у пошуках виходу, а я відмовив їй. Просто відмовив, і все. Та ні, жахливішої біди не буває, подумав я, натискаючи кнопку дзвінка. За дверима було тихо. Я дзвонив і чекав, але там ніхто не озивався. Та жага дії не дозволяла мені сісти на електричку і поїхати додому. І протинявшися містом битих 4 години, я знову подзвонив у ті самі двері. Але знову без результату. Де вона могла бути? На годиннику доходили 10. Не знати навіщо, я подзвонив ще кілька разів і розгублено сперся на поруччя. На сходовому майданчику горіло слабке світло лампочки сороківки. Найдешевшої. Я був сам і тому почав відчувати знайоме занепокоєння. Думки про пса з'являлися самі по собі, так несподівано, що мимоволі я озирнувся. Не вистачало тільки йому з'явитися й тут. О, Господи, це б визначило все. Я маю справу з привидом, а не живою істотою. Бо ж перенестись сюди за багато кілометрів, ще й на 4-й поверх, звичайний пес не зміг би. Якщо згадати, що навіть тепер я не схильний був вірити в існування аномальних явищ, поява тут пса означала б, що в мене остаточно поїхали
шарабани. Хай там як, але від думки, що я можу побачити його зблизька, у мене мало волосся дибки не ставало. Сходовий майданчик мав розміри не більше як 3×3 метри, і на такій відстані у мене стислося серце. Двома поверхами нижче на сходах курили двоє хлопців, неголосно про щось перемовляючись. Чи є вони перешкодою для нього? Мною заволоділа нав'язлива думка, швидше до них. Відчуваючи, знаючи, напевно, що бігти не можна, я почав розвертатись, тримаючись за поруччя. І цієї ж миті за спиною почув якийсь звук. Чийсь рух. Не тямлячи, що роблю, я оглянувся. Поруч нікого. Тільки тепер відчув, як гупає серце. Щось відбувалося за зачиненими дверима. Там хтось був. Розуміння, що зараз щось станеться, що мене чекає щось таке, заполонило мене. Та я вже не керував собою, а кинувши весла і обхопивши голову руками, віддався течії. Я мало розумів, що діється, коли наблизився до дверей і покликав: «Жанно! Жанно, це я!» Тиша, яка настала після цього, вражала. Наче, злякавшись, замовкли навіть двоє молодиків унизу. І раптом рух за дверима повторився. Та тільки тепер до мене дійшло, що це не за дверима Жанни, а в сусідній квартирі, двері якої повільно прочинилися, і я побачив у щілині біле зморшкувате обличчя зі спрямованими просто на мене пронизливими очима. Застигши на місці, я дивився в них, нездатний ще якийсь час усвідомити, що переді мною просто стара жінка з сусідньої квартири, яку я бачив і раніше. Вона розчинила двері ширше і нарешті впізнала мене при цьому неяскравому світлі. І також доводилося мене бачити. Жінка й далі мовчки дивилася на мене. «Добрий вечір!» Мені врешті вдалося розтулити рота. «Я до Жанни, вашої сусідки. Ви не знаєте, вона давно пішла? Я вже купу часу чекаю». «Жанна? А ви хіба не знали? Її немає. Вона померла». Мій рот роззявився сам по собі. Очі, напевно, широко розплющилися, а дух перехопило. Я не зміг повторити цього слова. Воно виявилося як удар по голові чимось важким. Я ніяк не міг усвідомити, що почув саме його. «Я гадала, ви знаєте, – сказала жінка. — Ви колись часто бували тут?» «Ми давно не зустрічаємось, – відповів я чужим голосом. — А що з нею сталося?» «Вона хворіла». «Як? Жанна? Вона була хвора?» «Нісенітниця. Що верзе ця стара?» «Ви були її знайомим. Якщо ви не знаєте, вона хворіла на лейкоз, рак крові. Вже буде півроку скоро. А квартира... Приїжджала її сестра, хоче продавати. Вже були якісь тут, дивилися». Далі я вже не слухав. Зміст почутого ніяк не міг остаточно дійти до мене. Жанни більше не було. Важко сказати, скільки тривала її хвороба. Та одне тепер ставало очевидним. Під час нашої останньої розмови вона знала, відчувала кінець.
їй щось треба було від мене. Я знав напевно, вона не претендувала на те, щоб бути доглянутою мною в останні дні свого життя. Мало того, вона ніколи б не сказала мені про свою недугу. Знаючи Жанну, це можна автоматично виключити. Їй потрібна була підтримка. Просто підтримка. Співчуття близької людини. Тоді, коли стало неймовірно важко. Ще недавно, згадуючи той її дзвінок, я вважав, що гірше, ніж мені, бути вже не могло. Та я помилився. Мені хоча б давався шанс, хай навіть невеликий, і надія на порятунок. Жанна не мала й цього. Вона сподівалася на цю підтримку, гадала, що дістане її від мене, тому що інших кандидатів у неї не знайшлося. Я брів темними вулицями серед цього жахливого хаосу людей, вітрин, тролейбусів, а перед очима розпливалися вогні нічних ліхтарів. Не дивно, що ноги самі принесли мене до знайомого будинку поруч з кафе «Троянда». Незважаючи на пізню годину, Світлана ще не спала. Напевно, я мав жахливий вигляд, тому що, побачивши мене, відразу схопила за руки, затягла до квартири і засадила в те саме крісло. «Пробачте», – тільки зміг я сказати. «Що, він? Він переслідував вас тут?» «Ні», – відповів я. «Зараз мені наплювати на нього». «Жанна». Я розповів їй усе. Світлана слухала мовчки і дивилася мені в очі. Я відчув полегшення. Без ніякого гіпнозу, просто так, ніби вона зуміла забрати половину мого смутку. А потім я пив чай і слухав, що вона казала. Щось банальне про те, що у кожного в житті бувають чорні смуги, прикрі помилки, що це все треба вміти переживати і таке інше. Проте мені це допомагало. Світлана вийшла з кімнати і повернулася з тією самою лампою з рибками. «Не треба», – сказав я. «Не турбуйтеся, я в нормі». «Звичайно», – відповіла вона. «Просто я вам принесла. Ви вже нікуди не поїдете, залишитесь тут. Під неї зручно засинати. А вам треба добре відпочити. Лягайте і ні про що не хвилюйтеся. А завтра все буде інакше. Побачите». Я лежав обличчям у подушку, і думки, що стали якимись кволими та інертними, помало відпускали мою перевантажену свідомість. Усе неприємне, чим так багатий був сьогоднішній день, залишилося десь позаду. І почало віддалятися. Я відчув, можливо, це мені тільки і здалося, як легка ніжна рука ласкаво торкнулася моєї голови перед тим, як зануритися в м'яку всепоглинну темряву, де не було його. Дні, які настали після цього, були сповнені напруги та марних зусиль. Перший із них довелося провести вдома, збираючи думки докупи. На великому аркуші паперу я розкреслив свою карту пошуків, якщо можна її так назвати. На ній у вигляді алгоритму простиралися можливі пошукові напрямки. Основні я зобразив грубими стрілками, і вони мали декілька подальших розгалужень. Тонші означали напрямки, де знайти розгадку, на наш погляд, було менш ймовірно. Я врахував усе.
Моє життя до цих подій було розібрано, розкладено на цеглинки, і всі вони лежали ось тут, переді мною. З відомих причин я поки що залишив напрямок, позначений словом «Жанна». Повертаючись до нього, мене переповнювали такі почуття та емоції, що я втрачав здатність спокійно аналізувати, тому й відклав його. До того ж, усі можливі шляхи до істини відрізала її смерть. Але навіть такі емоції не могли повністю відключити мене від пошуку і в цьому напрямі. Коли всередині все стискалося від згадки про той її телефонний дзвінок, якийсь цинічний раціоналізм усе ж таки знаходив шлях нагору крізь купу почуттів, які могли переповнити, захлеснути мене. І тоді я думав, що ж все-таки хотіла сказати мені Жанна під час останньої зустрічі? Що? Прощавай і більше нічого? А якщо ні? Якщо це мало бути щось більше? Якщо саме зараз оце несказане або незроблене невблаганно тягне мене туди, до неї? А що, як, покидаючи назавжди цей світ, вона збиралася заповісти мені отого пса-каліку з автоматної будки? І тепер він від подібної маячні швидко розболілася голова, і мій комп'ютер автоматично переставав працювати. Загалом карта була збудована за Світланиною моделлю, але дещо я змінив на свій розсуд. В один із напрямків я все-таки включив випадок на хуторі перед відкриттям полювання, коли почув розповідь Семена. Світлана вважала його тільки наслідком, не вартим розгляду, але я мав на це свою думку. Тому і з'явився на карті напрямок з назвою Семен. З нього я і вирішив почати. Поїздка у віддалене село іншої області мала відволікти мене від нав'язливих думок про Жанну. А цей напрямок уперто не давав мені спокою. Хоча Світлана і завіряла про його неперспективність. Інтуїція підказувала мені інше. До того ж, Сергій обіцяв за кілька днів підняти документи щодо моєї рушниці, і я таким чином мав трохи часу перед тим, як взятися до наступного напрямку. Довелося знову зустрітися з Семеном і, викликаючи в нього цілком природний подив, розпитати ще раз про людину, з якою я невдовзі мав зустрітися. Невесела пора, коли весна ніяк не спроможеться взятися до справи, звісно, не для подорожей. Та що мав робити? Після 4-годинної їзди у потягу та кількох годин у приміському автобусі я прямував від шляху разом із селянами, що вийшли на зупинці, туди, де неподалік від лісу виднілися хати. Це було глухе село Галяви. Тут народився Семен. Кілька жінок, що йшли поруч, підозріло зиркали на мене. Село було маленьке, і люди, напевно, знали не тільки одне одного, а й тих, хто міг до когось приїхати гостювати. Мене ж тут досі не бачив ніхто. Жінки вирішували в розмовах якісь свої проблеми. Попереду човгав дід, і, треба сказати, досить бадьоро. Його порепані чоботи так і шкребли підошвами по камінню дороги. Ноги в діда були кривуваті, а галіфе драпових штанів робило їх ще кривішими. Закинувши сумку за одне плече, він скручував цигарку. Здавалося, це важко зробити грубими зашкарублими пальцями. Та дід впорався спритно. Наздогнавши його, я підніс запальничку до цигарки.
Зиркнувши на мене, дід затягся самокруткою. «Свій, напевно, тютюн?» – запитав я, зав'язуючи розмову. Який то тютюн? От колись був тютюн, тепер таки не росте вже». Ми перекинулися кількома фразами, і я почав. «Пробачте, кажуть, у вашому селі живе один добрий майстер, що ріже по дереву. Де його знайти?» «А, ось тут, недалеко. Як будемо йти, то я покажу вам хату», – дід подивився на мене. «А що? Маєте якусь справу до нього?» «То правда, добрий майстер». «Та ось», – я вирішив відразу закинути вудку, – «хотів його запросити. Ми новий краєзнавчий музей відкриваємо. Хотіли, щоб він трохи попрацював. Житло, заробіток забезпечимо». «Ха!» – дід подивився на мене, наче на дурного. «Та куди ж він поїде? Він же ціле життя у ліжку. Там і ріже». «Як в ліжку?» – я вдав подив. «Так, інвалід. Ноги відняло ще як малим був». «Як відняло? Чому?» «Та Бог знає чому. Якби знали, то, може, б вилікували. Де його тільки не возили, ще тоді. Хто зна куди батьки виїздили, але все дарма. Так і лишився калікою». «Ну, а чого ж тут таке сталося?» – далі випитував я. «Хворів він чи що?» «Та ніби не хворів. Отак спалірізувало і все». «Як це так? Ну так просто не буває». «Та звідки я знаю, чоловіче? Я ж не доктор. А ось і хата їхня. З матір'ю вони живуть. Батько давно помер, а мати стара вже». Я загальмував біля хати, а дід почовгав далі, закидаючи сумку на друге плече і готуючи нову самокрутку. Він не розповів мені нічого цікавого. На подвір'ї не було нікого. Я постукав у двері невеличкої сільської хатини. Здавалося, хтось відгукнувся десь далеко в хаті, тому я відчинив двері і увійшов у сіни. Постукав ще. Цього разу чоловічий голос чувся ясніше. Мене запросили увійти. Моє хвилювання зростало. Зараз переді мною з'явиться той, хто мав справу з тим самим, що й я. У крайньому разі з чимось подібним. Той, чия доля, можливо, чекала і на мене. Як він виглядає? На ліжку, спираючись спиною на щось високе, схоже на подушки, сидів чоловік, старший за мене, блідий, з чорним волоссям, вдягнутий у шерстяний спортивний костюм. Його ноги, худі, скривлені й нерухомі, взуті у грубі шкарпетки, безживно лежали на ліжку. Він зараз не робив нічого, але на ліжкові та навколо валялися розсипані стружки. На тумбочці лежали інструменти. З шафи дивилися на мене кілька вирізаних з дерева образів. «Слава Ісусу!» – я привітався по-сільському. «Навіки слава!» «Прошу вибачити, що турбую вас, але маю одну справу. Здалека приїхав, спеціально до вас». Я визначився, як буду вести з ним розмову. І йшов за запланованим сценарієм. «А що ви хотіли?» «Та от чув, що ви ріжете гарні образи, а тепер і сам бачу. Хотів дещо замовити». «А звідки ви приїхали?» Якось із недовірою запитав він. «З Франківської області». «А що, і там чули про мої образи?» «Звідти ніби ніхто їх не має». «Хіба чули?» – відповів я.
А може маєте які готові, то я б подивився. Може й домовився б з вами. Я не продаю образів, сказав він. А навіщо вам? Для себе, відповів я. Так, до хати просто. Не знаю, сказав він. Я роблю їх на церкви. Я не заробляю цим. Так, часом чимось люди за них мені допомагають, щоб не був голодний та роздягнутий. А за гроші я не роблю. Ну, то, може, якось по-іншому домовимося? Адже я їхав сюди заради цього. Він тільки знизив плечима. Не знаю. Я не роблю на замовлення. А ось ці, то мають приїхати з церкви одної і забрати. Він замовк. Розмова не клеїлася. А вести далі дебати про образи з надією розговорити його під час роботи було безглуздо. Мені натякали, що час прощатися. «Пробачте», – сказав я. «Я збрехав вам, бо приїхав не по образи. Я потрапив у дуже скрутну ситуацію і маю надію, що ви можете мені допомогти. Інакше мене чекає щось жахливе». «Я нічого не маю і мало що можу», – відповів чоловік, не дивлячись на мене, а вказуючи на свої безпомічні ноги. «Можливо, таке саме чекає і на мене», – сказав я, – «якщо ви не схочете розповісти те, що я попрошу». «І що ж ви хочете знати?» «Про вашу хворобу. Про її причини. Як це сталося з вами?» Він дивився на мене з нерозумінням і підозрою, а потім промовив. «Що вам до моєї хвороби? Ви молодий, здоровий. Вам таке не загрожує. Я взагалі вас не знаю. І мені вже треба відпочивати». «Послухайте, пане Петре, вибачте, не знаю, як вас по-батькові. Я не брешу вам цього разу і я не маю ніяких поганих намірів. Я справді в скруті, і моя теперішня ситуація дуже схожа на вашу, коли ви захворіли ще в дитинстві. Вам шкода сказати мені кілька слів, які, можливо, врятують мене від того, що є зараз з вами, або ще гіршого? Ну що ж мені, стати на коліна, щоб переконати вас?» «Не треба». Тільки тепер він подивився мені в очі. «Я не розумію, що ви хочете знати. Я захворів ще хлопцем. Мені було 14 років. Відтоді відняло ноги. Навозилися мої батьки по лікарях. А толку з того? Отака чоловіча хвороба. Якщо вам тепер буде легше, то я радий». «Ні», – відповів я, – «не буде. Ви не сказали нічого про її причину. Та я ж не медик, щоб знати її причину. Колись лікарі пояснювали щось. Так, на хлопський розум. Та я вже забув. Послухайте, а звідки ви знаєте про мене, мою хворобу, якщо самі здалеку?» «Знаю. І про можливу її причину також, ту, що ви приховуєте. Мені розповів Семен». «Який Семен? Я не знаю ніякого Семена». «Ой, пробачте, це його прізвисько. Василь Федорович Семененко. Пам'ятаєте такого?» Він думав напружено, а потім сказав. «Семененки живуть у селі. Який то Василь? Василь. Ну той, з яким ви гралися в компанії хлопців поблизу лісу. Василь?
«А, син Федора Семененка. Так він хто зна коли ще поїхав? І чи взагалі буває тепер тут? І батьки його виїхали?» «Ми з ним живемо в одному місті і товаришуємо», – сказав я. «Він розповів мені ту історію». «Яку історію?» Його погляд і далі залишався підозрілим. Крім того, тепер у ньому, мені здалося, промайнуло якесь побоювання. «Ну, історію про те, як ви побачили щось незвичайне». «Я не розумію, про що ви говорите». «Вам довелося зіткнутися з чимось незвичайним, і, кажуть, це стало причиною вашої хвороби». «Я не пам'ятаю», – він знизив плечима. «Я не пам'ятаю, щоби бачив щось незвичайне». «Так, ви не бачили, а вони бачили. А ви їм не вірили. Це була якась темна постать, що йшла лісом. А невдовзі після цього з вами сталося це нещастя. Хіба не так? Хіба ви можете пригадати іншу причину?» Я дивився в його очі, але бачив одне. Йому була неприємна ця розмова. Замість відповіді він попросив мене відкрити шухляду в шафі і дістати звідти папку з паперами. Вона була стара, розтріпана, ледве трималася купи. Попорпавшись, він дістав звідти такий самий затертий документ і простяг мені. Я звернув увагу на штамп у його верхньому кутку – Київський науково-дослідний інститут неврології та нейрохірургії. Зміст виписки зводився до того, що в хворої дитини Кавінського Петра, 15 років, захворювання, яке називається мієліт, гостра форма з паралічем ніг, і що проведене лікування не дало ніякого ефекту. Але ж я повернув довідку, не знаючи, що й сказати. «Ви хотіли знати про мою хворобу, там усе написано. А більше пояснити я вам не можу. Я не лікар, а не грамотний дядько, ще й каліка». Мені стало зрозуміло, що витягнути з нього щось цінне навряд чи вдасться. «Пробачте, що потурбував вас», – я підвівся. «Але все ж таки скажіть мені, той випадок, правда? Воно таке справді сталося перед тим, як ви захворіли? Скажіть мені правду. Вони таки щось побачили?» «Хто що бачить, я не можу вам сказати. Знаю лише те, що бачу сам», – відповів каліка. «А ви, як були дитиною, ніколи не вигадували чогось страшного, яке потім вам вижалося?» Говорячи це, він знову не дивився на мене аж до тієї миті, коли я вийшов за двері. Дістаючись до автобуса, я зав'язував розмови з кількома селянами, та ніхто не квапився інтригувати мене темними історіями. Важко сказати, як належало оцінювати результати поїздки. Скоріш за все, ніяк. У будь-якому разі я не мав фізичної змоги розібратися в здобутому матеріалі. Тому й вирішив надати це право Світлані. Я мав лише збирати сміття, виконувати чорнову механічну роботу. Такий метод був ефективнішим. Кожен повинен робити те, що вміє краще. Тільки так можна ліпше використати шанс. Шанс врятуватися. Це особливо гостро відчувалося в такі моменти, як тоді, коли я йшов додому, повертаючись із залізничної станції. На щастя, трапилися сусіди. Вони щось говорили, ділилися враженнями про минулий день, але я нічого не сприймав. Десь поруч, дуже близько, знаходився той,
хто перетворився на мою тінь. Я знав, чув спиною, що він там, позаду. На відстані, яка щодня скорочувалась. Зранку, зробивши необхідні зміни в своїй карті, я вирушив до обласного центру. На черзі була лінія під назвою «Рушниця», найпривабливіша для досліджень з погляду Світлани, найдоступніша для них з мого погляду. Та в будь-якому разі це потрібно було робити. Прослідкувавши її, я набирав доволі матеріалу і міг знову звернутися до Світлани. Потреба бачитися і говорити з нею відчувалася постійно. Світлана надавала мені не тільки теоретичну допомогу. Якимось чином їй вдавалося тримати мій психологічний стан, мій бойовий дух на такому рівні, який ще дозволяв хоча б іноді сподіватися на порятунок. І ось я сидів удома в Сергія і чекав. Його дружина щось там теревенила про якісь їхні проблеми, готуючи вечерю. Кілька днів тому мені вдалося досить переконливо обдурити його. Я сказав, що маючи таку стару рушницю ще й відомої фірми, я, як фанат своєї справи, повинен спробувати встановити її попередніх господарів, тобто її історію. І оскільки мене на роботі відправили у відпустку, я хотів би просто зараз взятися і розшукати хоча б попереднього власника, щоб розпитати про того, у кого він у свою чергу придбав рушницю. А що як цей слід потягнеться аж до якогось там графа чи барона? Сергій тоді покрутив пальцем біля скроні, але пообіцяв дізнатися. Моє хвилювання дедалі зростало. А якщо й Жанна, й Семен, і рушниця – це зовсім не ті напрями. І зараз я наполегливо роблю марну, непотрібну роботу. Від цих думок у животі знову розливався холод. Неприємний, слизький, який уперто намагався заволодіти мною. Та ось пролунав дзвінок, що примусив мене здригнутися. Сергій влетів до хати, як паротяг, зайнявши, здавалося, відразу весь простір маленького коридору. Потирав руки, командував, що ставити на стіл, і ось ми вже сидимо за столом, перехиливши по чарці, наминаємо бараболю і салати. Хоча, власне, наминав він. У мене ті салати лізти не хотіли. Останнім часом мій апетит рідко нагадував про себе. «Ну що?» – тільки спитав я. «А що таке?» – не зрозумів Сергій. «Ну, про рушницю. Що там?» «Тю, ну далася тобі та стара грата. Давай хоч поїмо!» Сергій завзято наминав картоплю. «Ану, як, ще по одній?» «Давай». Ми випили. І невдовзі він нарешті задовольнив свій апетит. Сергій відкинувся на спинку стільця і перевів дух. «Так от, голубе, – почав Сергій, – твій старий град, Зімсон, – поправив я. «Хай буде Зімсон, – погодився він. Так от, твій старий град Зімсон валявся в нас на складі аж 8 років, доки не потрапив до тебе. А органи вилечили його в одного кадра». Сергій не доказав, бо я підскочив на місці. Його вилучили? Я згадав, що казала про це Світлана. Рушниця була конфіскована. Її ніхто не здав, не продав, бачачи, що з нею відбувається якась чортівня. Отже, цей слід фальшивий. Але я мусив допитатися до кінця. «А чого вона так довго була у вас?» – продовжував я. «А кому вона була потрібна? Ніхто з наших на неї не спокусився, ось і лежала собі у складі, доки не зробили ревізії та не викинули її до магазину. А до цього кілька років її зберігали як речовий доказ». «Речовий доказ? Доказ чого?»
Ну, розумієш, у нас свої інструкції. Ну, цей самий кадр, ну, той, що володів рушницею, пришив з неї свого односельця, а ми повинні... Як? – перебив я. Ти хочеш сказати, що з моєї рушниці було вбито людину? Я роззявив рота. Ну, то й що? – не зрозумів Сергій. Було, то й було. Ну, гаратно він там якогось зека, який щойно звільнився. Чорт їх зна, які там у них були рахунки. Але я знову не дав доказати. Ну, а хто? Хто він такий? Де його знайти? Сергій подивився на мене, як на дурного. А ти не знаєш, де шукати людину після того, як вона скоїла вбивство і її зловили? Отже, він сидить? Так ти ж казав, що він убив зека. Ну і то що? Що зека? Зек звільнений, уже не зек, а громадянин. І наскільки я зрозумів, убивство було за обтяжливих, так що отримав він свої 12 і поїхав в Уфу. В Уфу? А ти як думав? Ха. Ну і щоправда, там якийсь заслужений був, чи то учасник війни, чи то активіст партійний, ну щось таке. Ну, а хто він? Звідки? Як його звати? Та я що, записував? – здивувався Сергій. Ти ж його і так не побачиш. Він же, напевно, сидить іще. Ну, я ж тебе просив! – закричав я. Тю, скажений! – здивувався він знову. Ну, і причепився. Та воно тобі треба? Треба. «Так, як собі хочеш, – сказав Сергій, – а я більше не піду. На мене і так косо дивилися. Я тут ще не так давно працюю, а на мої забаганки мусять архіви рити і всілякі там дурниці вишукувати. А в нас ще в карному начальник такий придурок, яких мало. Ну, мусив я йому байки сплітати, для чого то мені. Ні, не піду. Він там родом з якогось... надлісного чи то підлісного, це я запам'ятав. Отож, їдь собі і шукай, якщо в тебе цвях у задниці. І Сергій, плюнувши, пішов курити. А я сидів і думав. І чого мені вдалося домогтися цього разу? Було таке враження, що я товчуся лобом об височезну неприступну стіну, стіну невідомості, перед якою безсилий. Що я мав робити далі? Знову йти до Світлани? З даними, які вдалося здобути? Чи не йти? А поїхати в те саме підлісне чи то надлісне? А може взагалі нічого не робити? Сісти собі вдома і чекати. І дивитися, як цей привид щодня і щогодини безжалісно наближатиметься до мене. Я стояв на пероні, підперши спиною вокзальну стінку. Мої почуття зовсім затупилися, голова відмовлялася працювати, і я просто собі стояв, слухняно наближаючись до тієї миті, коли злізу з поїзда на своїй станції, де виходить, як правило, 15-20 пасажирів, і поступово лишуся сам. І тоді він вийде до мене. Вирине з темряви. А доти можна не оглядатися. А яка відстань буде між нами цього разу? Кроків за 20 від мене стояв стовп, на якому світився ліхтар. Напевно, він з'явиться ще ближче. Доки це триватиме і чим закінчиться? Мною знову заволоділа приреченість. І сил для боротьби з нею я не мав. Несподівано хтось обережно торкнув мене за рукав. Моє серце стислося в такому пароксизмі, що я мало не підскочив на місці, увесь здригнувшись. Поруч зі мною стояв Антонович і здивовано оглядав мене. Я перевів подих
і силовано посміхнувся. «Та ось, замислився, а ви так несподівано надійшли?» «А, буває», – протягнув старий. «Але щось ти дуже сильно замислився. Ну, так я собі збоку подумав. Може, що сталося?» «Та ні, дрібниці», – запевнив я його. «Еге ж, і таке буває. А я он їздив дещо для бджіл купити. Літо ж на носі». Тим часом надійшов поїзд, і ми влаштувалися біля вікна. Пасажирів у вагоні їхало мало, і я, не гаючи часу, вирішив розпитати старого про те надлісне. За моїми розрахунками, воно мало б бути приблизно за 30-40 кілометрів від нас у сусідньому районі. Якщо ж прикинути відстань навпростець лісом, то виходило явно менше. Безперечно, старий знав багатьох мисливців в окрузі і, звичайно, всі ліси. Тому про цю історію міг свого часу чути. І я запитав його. «Так-так, чув про таке. Вже, певно, років з 10 минуло з того часу», – відповів старий. «А може, й нема. Ні, не скажу тобі точно. Ну, був там такий Антін Гаркуша. Отож він і застрелив». Мій супутник замислився і замовк. «А розкажіть, може ви знаєте, які подробиці тієї справи?» – попросив я. «Ну, які тобі подробиці?» – Антонович зібрався з думками. «Давно це сталося. Та й мене там не було. Чув тільки, що люди потякали. Ото й Гаркуша, кажуть, був паскудою. Я його особисто не знав. Але люди про нього погане розповідали. Що багато на ньому гріхів всіляких ще з війни. І по війні багато хто від нього біди зазнав. Такі тоді часи були. А вбив він такого собі Петра Гончарука. Того я знав. Колись давно, але так, не близько. Він, бідолаха, сьорбнув з лиднів. Ще у 50-му році заслали його до Сибіру. А ото років з 15, як повернувся звідти, і отака його лиха доля». Антонович знову замовк. Мої запитання викликали в нього давно забуті спогади та думки. «А яка в нього рушниця була в Гаркуші?» – спитав я. «Отого вже не знаю». «А що таке?» «Та здається мені, що Зімсон, який я купив минулого року, був його рушницею. Один капітан з міліції мені таке казав», – додав я. «Ну, може бути і таке», – протяг старий. «А якщо і так, то що з того? Добра рушниця». «Слухайте, Антоновичу, а хто би міг мені докладніше про це все розповісти?» Я з надією подивився на нього. Старий зняв шапку, пошкріб голову і сказав. «А є там у Надлісному один чоловік. Колись за молодих років товаришами ми з ним були». А за кілька хвилин я зістрибнув з-під ніжки у просякнуту мрякою липку темряву. Навколо станції був густий туман. Ліхтар над станційним будиночком ледве мерехтів, розсіваючи своє матове світло. З передніх вагонів зійшло кілька пасажирів, і я з надією слухав, чи не наближатимуться їхні кроки та голоси. Але сподівання виявилися марними, голоси віддалялися. Люди пішли навпростець, до іншого кінця містечка. Я залишився сам.
сильно калатало серце. Я озирнувся. Його ніде не було. А навколо стояла така пелена. Я повернувся і, примушуючи себе не оглядатись, рушив додому, тримаючи курс на ліхтар своєї метеостанції. Під ногами хляпало болото. Здавалося, зроби лише крок у бік і зійдеш з гостинця, загрузнувши по коліна. Власне, так воно і було. І раптом я його помітив. І знову похололо в животі, коли пес... Ні, не пес, оскільки мряка не дозволяла розгледіти його, а тільки чорна пляма почала рухатися за мною, безшумно пливучи в тумані краєм дороги. І якщо я дивився вперед і ловив поглядом світло ліхтаря, то миттєво переставав бачити його. Та коли очі звикали до темряви, я знову бачив розпливчасту чорну пляму з обрисами пса, що рухалася за мною якихось 15 кроків позаду. Ближче, ніж я сьогодні очікував. І мене разом із жахом, до якого я вже звик, охоплювало таке бажання побігти. О, скільки сил мені коштувало не піддатися йому. І щоразу я запитував себе, а що сталося б тоді? І не знаходив відповіді. Можливо, мій страх загнав би мене на смерть, як знесиленого коня, оскільки зупинитися я, напевно, вже б не зміг. Та я знав, відчував, що цього робити не можна. Потрібно було йти, повернувшись до нього спиною, відчуваючи нею його невидющий погляд, його холодне дихання, щоби потім, зрештою, зачинивши за собою двері і обхопивши голову руками, кинутися обличчям у ліжко і усвідомити, що все менше часу залишається до тієї миті, коли він з'явиться зовсім поруч, коли він торкнеться мене. І що тоді? Я просто зникну? Загину? Збожеволію? А може, зроблюся таким, як Петро з села Галяви? А що, як я вже збожеволів? Що, як насправді нічого цього немає? Ні пса, ні двоногої постаті, яку бачив я на краю лісу. Може, і підминаючи під себе усі ці численні «може», насувався сон. Точніше, забуття, бо снів я не бачив. Хоч у вісні він поки що не переслідував мене. Щойно прокинувшись, я зібрався і попуткою поїхав у Надлісне. Чорний пес, натягуючи ланцюг, заходився в несамовитому гавкоті. Підозріло подивившись на нього, я піднявся на невисокий ганок старої хатини і постукав у перекошені порепані двері. Останні події примушували мене дивитися підозріло на всіх чорних псів. Цей був відповідних розмірів, але мав яскраво-білий галстук на грудях, і очі його блищали. Невдовзі за дверима почулося старече човгання, і вони розчинилися. В сінях стояв сивий зігнутий чоловік, і з-під зморшкуватих повік уважно дивився на мене, наче намагався дізнатися поглядом, хто я такий і для чого з'явився. «Добрий день!» – привітався я, назвавшись та передавши привіт від Антоновича. «Можна до вас?» «Заходьте, якщо справді до мене», – відповів старий. «Тут і розповісте, які справи занесли вас до цієї богом забутої оселі». Повернувшись до мене спиною, старий хотів іти вперед, але несподівано загальмував і оглянувся. Його обличчя раптово зблідло, і він, напевно, впав би, якби не схопився рукою за двері. Я миттєво підскочив і схопив його за вільну руку.
Нарешті він намацав ногами опору, і я відчув, що можу його спустити. Ох! Старий перевів дух і зробив якийсь неясний рух долонею перед очима. Йому все-таки ще було погано. Від такої несподіванки я злякався. Зараз він упаде, і що тоді робитиму? Куди побіжу пошвидку в цьому глухому селі? Але він не впав. Ми увійшли до світлиці з маленьким віконцем. Хата ще старого типу. Я посадив його на лавку, розстебнувши сорочку на грудях, затертий комір якої був застібнутий під саму шию. І дід знову уважно подивився на мене. Безперечно, він хворів. Зігнуті плечі, бліде обличчя, згаслий погляд. Усе свідчило про те, що він поки що уживався з якоюсь довготривалою хворобою. Щоправда, зараз його погляд висловлював якесь здивування, наче старий не чекав від мене такої спритності.